сьогодні на порядку денному затвердження нових зразків бланків національного та міжнародного посвідчення водія та бланка свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Це фактично приведення цих документів у відповідність до європейських стандартів. Ось так буде виглядати посвідчення водія. Новий зразок, він також на пластиковій карточці. Але чим відрізняється цей новий зразок? Він тримовний, тобто він дійсний практично на території всієї Європи і в багатьох країнах світу. Серед найважливішого на посвідченні пропонується прописати групу крові водія, щоб у випадку непередбачених ситуацій лікарі могли надати невідкладну допомогу і чітко знали параметри людини, яка потребує такої допомоги. Також будуть вказані дані про згоду на донорство або не згоду, і ще багато міжнародних параметрів, які, вимоги до яких прописані до таких документів. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, також документ, який повністю вже відповідає міжнародному стандарту, передбачає додавати позначки щодо відповідності авто екологічним нормам від Євро-2 до Євро-6. Ось такі документи в Україні, які відповідають міжнародним стандартам, від сьогодні будуть прийняті і погоджені Кабінетом міністрів України.